З 19 по 26 вересня у Чернігові проходили збори резервістів і військовозобов'язаних. Був на них і підприємець Сергій Зосименко. Я коли хотів дізнатися, як будуть розраховувати ФОПів, яким я сам є, я дізнався дуже цікаву штуку, що по закону взагалі нам не передбачені виплати. Ну, тобто ми прирівняні як до безробітних. Людям, які були на військових зборах, виплачують добові. Тим, хто має офіційну зарплатню, військкомат відшкодовує ще й середній заробіток за час, який вони провели на зборах. Безробітні ж отримують грошове забезпечення – 560 гривень. Прирівняли до безробітних і приватних підприємців. Справа тут не в грошах. Просто є інші резервісти, які теж ФОПи. І вони в змозі на себе заробити. Але справа в тому, що відношення держави таке, що ти наче ніхто. Чому мене це зачепило? Тому що коли от рік почався, да, там пожари в Чорнобилі, там якісь там лиха стихійні і так далі, малий середній бізнес завжди виділяє гроші для того, щоб допомогти. Зараз ми просто були проігноровані повністю. Начальник сектору соціальних виплат обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Злобін каже, виплати здійснюють згідно з законодавством. В постанові Кабміна і в наказі 80-му наказі міністра оборони чітко написано, що відшкодовується заробітна плата підприємствам, тобто не дохід, а заробітна плата. Ми відшкодовуємо середню заробітну плату тільки працюючим. Тобто, хто працює на підприємстві і отримує заробітну плату, а ФОПи у нас не отримують заробітну плату, вони отримують доход. Такий підхід є дискримінацією, вважає Ірина Березинець, голова громадської організації «Сяйво Сіверщини», що опікується підприємцями. Вони втрачають свій дохід, вони втрачають свій прибуток і їх просто принижують той сумою, яку вони отримують. На мою думку, це не є правильним, це питання треба піднімати, виводити його на рівень законодавства і лобіювати інтереси, щоб вони отримали так, як всі ті, хто має сьогодні заробіток. Зараз ми просто думаємо, до кого звернутися, щоб нам всім допомогли, надали допомогу. Не в плані грошей, а в плані того, щоб були внесені зміни в закон. Наталія Гоман, Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.